Ну і далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску 3 лютого. На Закарпатті оголошено штормове попередження, сильні, місцями дуже сильні опади у вигляді дощу. Станом на 17-ту годину незначні підтоплення в Іршавському районі, а саме у селі Сільце та Кам'янське. Ймовірна причина – захаращені канави, які не пропускають воду. Наші журналісти будуть відслідковувати ситуацію у області і повідомляти в наступних випусках новин. Нагадаю, одна з причин грудневого паводку – невпорядковані канави та засмічені стічні системи.